Всім привіт, ребята! Сьогодні я покажу, як вам треба перезаряджати пістолет пневмат Макаров. Спочатку ми отодвигаємо цю штучку сюди і витягуємо магазин. Вытянули магазин. Ну и тут у меня он, как всегда, заряжен. Это не зважайте. Ви повинні сюди кидати по шарику. И так, помаленечко, это входит 18 патронов сюда. Входит, я тут не знаю сколько. Пистолет, звичайно, на предохранителе. Это обов'язково, коли ви не стріляєте. Далее мы берем магазин и вставляем в пистолет. И якщо ви на вулиці хочете постріляти, ви стріляєте, знімаєте з предохранителя і стріляєте. Коли ви закінчили стріляти, на предохранитель і знімаємо магазин.